Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Світ не стає безпечнішим. На зміну старим загрозам приходять кардинально нові. Сьогодні ми говоритимо про тих, хто професійно цим займається. Спеціальні служби. 24 квітня на базі Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут під патронатом президента України відбулася 6-та міжнародна конференція «Захист демократичних цінностей і дотримання прав людини у діяльності спецслужб». Ми сьогодні приймаємо в стінах Київського політехнічного інституту дуже важливий захід. Це конференція, яка присвячена питанню захисту демократичних цінностей, прав людини в діяльності спеціальних служб. Назва дуже загальна, але вона так склалася історично. Насправді, всередині, в контексті цієї конференції, в контенті цієї конференції, дуже актуальне питання, в тому числі і військового напрямку. Зокрема, декілька секцій в роботі конференції присвячено питанню кібернетичної безпеки, захисту інформації, захисту персональних даних. Захід було організовано Службою безпеки України спільно з Національним інститутом стратегічних досліджень, Офісом зв'язку НАТО в Україні, Центром інформації та документації НАТО в Україні, Женевським центром демократичного контролю над збройними силами та координатором проєктів ОБСЄ в Україні. Міжнародна конференція, яка проводиться Службою безпеки України щорічно з 2008 року, сприяє розбудові спецслужби європейського зразка, посиленню демократичного контролю за її діяльністю, поглибленню процесів демократизації, поліпшенню взаємодії з інститутами громадянського суспільства. Ця конференція, яка відбувається сьогодні, є дуже важлива, тому що вона піднімає важливі для суспільства тематики. Це є тематика про демократію, це є тематика про прозорість, це є тематика про те, які у нас є на сьогодні загрози. Цікавою частиною конференції було проведення конкурсу студентських робіт, присвячених тематиці підтримання безпеки. Голова СБУ та співорганізатори заходу нагородили переможців конкурсу робіт молодих дослідників за тематикою конференції, у якому взяли участь курсанти, студенти та аспіранти ряду вітчизняних вишів. Переможці конкурсу мали змогу презентувати результати своїх досліджень учасникам заходу. 43 роботи учасників творчого конкурсу міжнародної конференції видано окремою збіркою. Більшість цих робіт присвячена кібербезпеці, захисту персональних даних. Десь біля 6 вищих навчальних закладів студенти приймали участь в цьому конкурсі. Дуже високий рівень робіт. І сьогодні було дуже велика увага присвячена нагородженню, відзнаки цих студентів. Центр інформації та документації НАТО в Україні підтримав цей молодіжний почин, адже думка молоді про такі важливі питання є ключовим для майбутнього. Мені, як представник Центру інформації НАТО, є дуже цікаво бачити, що студенти з різних міст України, з різних університетів взяли участь у цьому конкурсі і дійсно написали роботи, які були глибокі, дуже глибоко осмислені і дали дуже-дуже важливу оцінку цієї проблематики, яка торкає не тільки Україну, але весь світ загалом. Отже, ми дуже вдячні, що такі заходи відбуваються, і будемо намагатися їх в майбутньому теж підтримувати. Особливо цікавою темою, винесеною на обговорення, стала інформаційна безпека. Адже у віртуальному просторі сьогодні відбуваються справжні бойові дії. І щоб протистояти кіберзлочинцям, потрібно постійно оновлювати свої знання і навички, як це роблять комп'ютерні злі генії. Оценивать состояние информационной безопасности Украины сегодня, то можно говорить о том, что уровень защищенности информационных ресурсов, уровень защищенности систем критичной инфраструктуры информационной у нас достаточно высокий. Чем это определяется и объективным, и субъективным? Во-первых, на сегодняшний день защищенность этих систем определяется политикой собственника в автоматизированной системе тем, что на сегодня в Украине достаточно есть средств технической защиты, криптозащиты информации, которая активно внедряется, так же, как и развивается компьютерная информационная сеть. Но говорить о том, что мы на сегодняшний день полностью защищены, сегодня мы не можем, но в силу того, что развивается как информационные технологии, направленные на создание
благоприятных условий для развития общества, внедрения во всех сферах его жизни и деятельности, так и развивается криминальный мир, который зачастую применяет самые изощренные способы для проникновения в те или иные системы, к тем или иным ресурсам. Поэтому этот процесс, он бесконечен. Питання кібернетичної безпеки зараз актуальне у всьому світі. Всі ми часто слухаємо в засобах масової інформації, що проводяться певні заходи різного роду злочинців. Можуть бути тут постраждалими і банківська система, і сайти будь-яких організацій, окремі фізичні особи. Будь-хто з нас не захищений від дій такого роду зловмисників. І те, що сьогодні розглядається, воно певною мірою зможе якось просунутися в напрямку захисту як суспільства, держави, так і окремих громадян від такого роду діяльності. Українські спеціальні служби та правоохоронні органи також мають певний досвід боротьби з комп'ютерними злочинами і намагаються постійно йти у ногу з часом. Преступник обладає определенним об'ємом знань і определенними технологіями. Ну, такими ж технологіями обладає сьогодні підрозділення служби безпеки, підрозділення Міністерства внутрішніх справ. Там є вже підготовлені спеціалісти з відповідної технології, які дозволяють і виявляти ті противоправное появление, и документировать их достаточно корректно. Сложность в том, что эти преступления, они, во-первых, носят высоколатентный характер, то есть скрытый. Пострадавшее лицо может даже не знать, что оно пострадало. До речі, протистояння у всесвітній мережі носить постійний характер. Ми не здатні оцінити його масштаби в силу відсутності яскравих зовнішніх проявів та іноді небажання суб'єктів інформаційного протистояння оприлюднювати цю інформацію. Просто ці суб'єкти, на які були здійснені атаки, не бажали зашкодити своєму іміджу, засмутити своїх клієнтів, якщо якісь міжнародні банки або страхові кооперації, тобто під загрозою установи на державному рівні. Тобто ніхто не хоче говорити про завдані збитки, а також про ту зброю, яку вони мають для того, щоб протистояти даним загрозам, для того, що найкраще зберігати це в секреті. Однією з складових протидій інформаційним злочинам є дотримання прав людини. Громадяни не дуже бажають пускати державу на свою приватну територію. Проте, активно користуючись досягненнями прогресу в інформаційній сфері, стають уразливими до проблем кіберпростору. Люди не хочуть, щоб государство слишком много знало їх. Защищают свою персональную информацию. Но с другой стороны, если мы смотрим, например, Facebook, там люди поставляют видеоматериалы, картины, пишут о себе, там праздники, что, как. Что эта информация, с другой стороны, очень открыта. То есть люди сами делают все, чтобы другим показывать, как они живут, что они делают, что они думают, что они других говорят. А с другой стороны, они хотят, чтобы государство как будто не собирало об их информацию, если они сами это, то есть, публикуют. Досвід Естонії дуже показовий. Адже в 2007 році ця невеличка балтійська держава пережила серію найпотужніших кібератак. Дехто це назвав навіть кібервійною. Та аналітики схильні не перебільшувати. Адже за їх визначенням, війна хоч і у мережі передбачає справжні фізичні втрати. Вивод був цих експертів такий, коли вони обговорювали, що это еще не является кибервойной, поскольку то, что там, может быть, 2 часа люди не могли там интернет-банк попасть, что это еще не такие посредства. То есть если уже физические посредства, например, там электрическая станция там взорвается после кибератаки, вот тогда уже можно считать, что это кибервойна, что материальные посредства, и тогда можно предпринимать что-то против противника. А если только мешают там кибер-сети, там, например, интернет-банк не попасть, что это еще не кибервойна, это неудобство. Після цих подій НАТО надало серйозну допомогу Естонії у відновленні і захисті інформаційних мереж. Також Північно-Атлантичний альянс заснував Центр кібернетичного захисту у Таліні. Это больше такое академическое учреждение. Они публикуют документы, книги. Например, недавно они публиковали такой, по-английски называется Tallinn Manual. Это чисто такое академическое международное право, что они там анализируют, например, что те события, которые были в 2007 году, что
должно было бы Эстония атаковать против тих, які атакували Естонію. Під час конференції було презентовано проект стратегії кібернетичної безпеки, концептуальний документ щодо формування державної політики у сфері кібербезпеки, розроблений фахівцями Національного інституту стратегічних досліджень із залученням експертів СБУ та інших зацікавлених державних органів України. Проведення вкотре такої конференції відкрило нові грані для міжнародної співпраці у сфері безпеки. Якщо брати до уваги те, що Україна – це держава, яка знаходиться в Європі, а це якраз той факт, що в нашій державі ми також стикаємося з такими самими загрозами, то це є якраз приводом для активної співпраці між нашими державами, оскільки завжди будуть зловмисники, які мають інтелектуальні та матеріальні можливості для того, щоб вчинити такі злочини, спрямувати свої атаки проти державних установ і органів, і треба нам об'єднати свої зусилля задля нашої безпеки. Справді, тільки об'єднавшись, можна давати гідну відповідь на сучасні виклики та загрози. І проведення таких заходів, як міжнародна конференція, захист демократичних цінностей, дотримання прав людини у діяльності спецслужб, дозволить краще визначити орієнтири для удосконалення діяльності сектору безпеки. Учасники конференції обмінялись досвідом та поповнили багаж фахових контактів. Питання безпеки нашої держави всебічно обговорилось і під час Київського безпекового форуму, де нам вдалося поспілкуватися з багатьма експертами. Сьогодні в нашій рубриці «Актуальне інтерв'ю» розмова з Стівеном Пайфером, директором ініціативи з контролю над озброєнням, старшим науковим співробітником Центру з питань Сполучених Штатів та Європи Інституту Брукінгса, надзвичайним та повноважним послом США в Україні у 1998-2000 роках. Дехто з вітчизняних експертів називає головною причиною важкого просування реформ у нашій країні особливості побудови політичної системи. Як вам з висоти досвіду вашого двохрічного перебування на посаді посла США в Україні здається, чи мають під собою основу такі думки? Що стосується саме президентської або парламентської системи, які повинні бути в Україні, у будь-якому випадку ви можете самі створити президентську, можете створити парламентську систему. Але важливим є те, що демократична відповідь залежить саме від населення. Це надає можливість висловлювати побажання щодо правильного розпорядження владою, що надана народом. Тому саме народ України вирішує, які форми правління будуть діяти на території держави. Яку, на вашу думку, зовнішню політику проводить Україна? В чому її особливості? Мені здається, що з того часу, як Україна стала незалежною в 1991-му, фундаментальна система України стала полягати у знаходженні правильного балансу з одного боку в тісній інтеграції з Євросоюзом, а з іншого – у створенні тісних зв'язків між Україною та Росією. Я вважаю, що поєднання політичних систем є основною метою та буде саме логічною формою вибору. На жаль, сьогодні проблема України не в тому, що українська політична система має свої перешкоди у відносинах з Заходом, а у їх невідповідності з західним цінностям. Таким чином, я вважаю, що самі ті зміни, які Україна має зробити у зв'язку із бажанням інтегруватись у Європу, мають захищати внутрішню політику і звертатися до провідних західних країн за порадою стосовно питання розбудови демократії. Свого часу у нашому регіоні активно розбудовувалась така організація, як ГУАМ. Чому зараз суттєво призупинився її розвиток? 10 років тому Сполучені Штати підтримали ідею ГУАМ, і, здається, це вважалося неначе логічне поєднання регіону. Уряди країн Грузії, України, Азербайджану і Молдови, що стали членами ГУАМ, намагалися шукати конструктивний підхід, який, в свою чергу, повинен був сприяти більш простому способу співробітництва. Адже нові учасники можуть виявитися дещо критичними до самої організації. І я вважаю, що одна із причин, чому ГУАМ не була розроблена як досить потужна організація, було те, що її основною задачею був розвиток вже досить сильних сторін учасників організації, а не абсолютно нові проекти. Зараз в усьому світі активно обговорюється так звана сланцева революція. Питання постачання газу є одним з ключових для української енергетичної безпеки. Як, ви думаєте, вплине питання видобутку сланцевого газу на цю проблему? Такі компанії, як Chevron і Shell, Україна визначила пріоритетними для розвитку як традиційних, так і нетрадиційних газових ресурсів. З їх допомогою Україна може значно підвищити енергетичну безпеку, що також є потенціалом для країни. Питання в тому, чи збільшить Україна вимоги щодо інвестування для виробництва, щоб підвищити прибуток. Ви можете заробляти сотні тисяч доларів за рік та таким чином підвищувати свій потенціал розвитку. Якщо це буде зроблено, вже за 5 або 6 років Україна може транспортувати значно більші обсяги газу. На мою думку, це гарний шанс менш залежати від теперішніх постачальників газу, що стане здобутком для України. Але все залежить від рішення, яке має прийняти український уряд, адже об'єктів для інвестування чимало. Як досвідчений дипломат, яким ви бачите розвиток таких організацій, як ЄС та НАТО, і взаємодію між ними?
Я думаю, чимало залежить саме від Європейського Союзу. Будуть певні труднощі, але ми бачимо, що збереження ЄС також має значення для збереження потенціалу країн, які є його членами. Тому завдання для лідерів – працювати над проблемами. Питання до лідерів трохи відрізняються у НАТО. На мою думку, їм досить важко на сьогодні. Адже основні завдання організації були прописані ще 60 років тому. Багато членів НАТО не розглядають їх як критичні, адже це було в минулому. Я вважаю, що для деяких членів НАТО буде досить важливо намагатися дещо змінити. Як саме зберегти консенсус між членами організації та долучити нових учасників? Ось ключове питання для лідерів. Наступне питання – зберегти ключові рішення НАТО. Я маю на увазі саме ті питання, які були успішними для Альянсу з моменту його створення. Ви дивились «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень. Хай щастить!